Шестеро поранених, один травмований. Такі наслідки обстрілів бойовиків в зоні АТО. Ситуація там продовжує загострюватись. Кількість ворожих обстрілів за добу перевищила сотню. На Маріупольському напрямку, поблизу Мар'їнки, ворог бив із танків. А опорні пункти у Водяному обстріляли з БМП та великокаліберних мінометів. По Гнутовому працював снайпер. Найгарячіше було в районі Авдіївки, де російські найманці інтенсивно вели вогонь по нашим укріпленням з кулеметів, гранатометів різних систем, мінометів, а згодом долучили ще й танк. По позиціям поруч Зайцево, Опитно, шахти Бутівка, Луганську, Троїцьку та Кам'янки ворог гатив з гранатометів та мінометів, а біля Луганську з артилерії калібром 122 мм.